Наживатися на людях – це улюблена справа хабарників. Сіли у свої теплі крісельця і яка там робота? Шукають можливості, як витягти із когось грошенята. Сума, звісно, залежить від рівня посади та повноважень. Та найчастіше – від нахабності хапуги. Першими в мій огляд потрапили двоє лікарів-невропатологів та командир відділення військової частини. Це тріо зорганізувало міні-бізнес. Розпланували схему, як отримати зі своїх клієнтів гроші. Ідея, хочу вам сказати, проста, але, судячи з усього, дієва. Адже конверти з хрусткими купюрами таки отримували. Як саме промишляли, знають у поліції. Група з трьох осіб налагодила схему для отримання неправомірної вигоди за позитивне проходження медико-соціальних експертиз та присвоєння груп інвалідності. Отак. Хочеш отримувати пільги, передбачені законом – плати. Ціна – 11 тисяч гривень. Ось так під час операції «Вам гроші, нам довідка» тріо хапуг затримали правоохоронці, адже ще раніше довідались про їхній бізнес. Проти них вже розпочали кримінальне провадження одразу за двома статтями – неправомірна вигода і перевищення військовою особою службових повноважень. Наступний хабарник із Києва. І я не знаю, чи це збіг обставин, чи в столиці дійсно суми хабарів куди більші. Заступник директора Київського міського бюро технічної інвентаризації. Звучить солідно, правда? Ну, як тут не скористатись тим, що ти замдиректора? Цей хапко, схоже, теж так подумав. От тільки за наслідки – ні. А починалось все дуже навіть добре. Звернулась якось до посадовця жінка, у якої майно арештоване. Той же вирішив скористатись безпорадністю заявниці і запропонував шлях вирішення її проблеми. Посадова особа вимагала та отримала неправомірну вигоду за вчинення дій, які входили до коло її компетенцій. А саме, заступник директора комунального підприємства Київське міське бюро технічної інвентаризації отримав неправомірну вигоду у сумі 2000 доларів за внесення до реєстру майнових прав відомості про зняття арешту з нерухомого майна. Про діяння чоловіка довідались правоохоронці. І коли жінка передавала посадовцю другу частину хабара, його схопили. І хоч вже сидів із кайданками на руках, із доказами, по суті, вже не відвертітись. Утім, зізнаватись ні в чому не хотів. Грошові кошти, звідкіля вони? Я не буду нічого говорити, що. Не хочете, то не говоріть. У поліції і так в усьому розберуться. Власне, вже розібралися, адже доказів більш ніж достатньо. Так що проти посадовця розпочали кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. Утім, чи дійсно цей хапко відповість за всією суворістю закону, чи не вийде сухим із води і чи не сяде знову у посадове крісло, покаже час. Беруть хабарі і в поліції. Сподіваюсь, хапуг там не так і багато, але є. І от один із них, а точніше – одна. Жінка займала посаду керівника структурного підрозділу Нацполіції на Одещині. Якось наряд поліції затримав чоловіка, який сів п'яним за кермо. У нього відібрали автівку і повісили адміністративку. І от наша майор поліції вирішила наживитись на водієві. Запропонувала угоду. Їй гроші, а вона поверне машину і не притягатиме до відповідальності. Чоловік погодився, а жінка ще та лисиця. Сама хабар брати не хотіла, тож провернула от яку схему. Для безпечної передачі грошей поліцейська залучила посередника, колишнього співробітника органів внутрішніх справ. Правоохоронці взяли посередника на одній з вулиць обласного центру після отримання ним частини хабара. Згодом на робочому місці була затримана майор поліції. Як бачите, не всі деталі продумала поліцейська. Проти неї та її компаньйона вже розпочали кримінальне провадження. Знаєте, я сподіваюся, що на місця цих хабарників врешті-решт прийдуть гідні люди. А кожен, хто простягає руки за хабарем, чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково надінуть кайданки. Але ще більше хочеться, аби правоохоронці ловили не тільки дрібних хапуг, а й справжніх акул цього бізнесу.